Ми зараз не справу мера колишнього обговорюємо, мера, ну, Павлова. Тому що Вілко теж колишній мер, так, але Павлова не його ситуацію, а саме ось дійсно ті політичні історії, які відбулися у міській раді після того. Як так сталося, що секретар міськради, слуга народу, представники цієї партії боролися за мерство просто до останньої краплі крові, хоча й не вибороли, але боролися. І тут є історичний шанс слузі народу все ж таки очолити, хоча й тимчасово, але представникові слуги народу очолити рідне місто Зеленського Кривий Ріг. І він відмовляється. Ну, давайте чесно скажемо, ситуація на виборах в минулому році в Кривому Розі це була ситуація, скажімо так, такої своєрідної позиційної боротьби між партією влади і опозиційною платформою. Да? Тобто це так само сприймалось, тим паче це рідне місто президента, яке, пам'ятаємо, як воно голосувало за Володимира Зеленського під час президентської кампанії. І влада тоді отримала певний ляпас в тому, що не їх кандидат переміг, а переміг кандидат від опозиції. Тобто, от та ситуація, яка зараз ми спостерігаємо, ну, я думаю, що це якраз є питання до регіональної політики діючої влади. Ну, пан Тимошенко ж зараз, наскільки я розумію, да, від офісу очолює. Тому що подібні проблеми є і у владі, і в інших регіонах. Подивіться на Харків, там теж вакуум своєрідної президентської влади. Тобто, є пан Терехов, але який нібито орієнтований. Да? Але є нюанси. Тобто виходить, що є системна у владі проблема, назвемо так, з регіональною владою. І я думаю, що ця проблема має насправді конкретних людей, які, виходить, не справляються з реалізацією владної політики. Тут також є питання до партії влади теж. Тому що, знов-таки, як вони підбирали членів партії, якщо... Да, ми можемо тільки здогадуватись, чому пан Котляр саме прийняв таке рішення. Да? Тут можна різні версії будувати. Але як вони так підбирали членів партії, що вони просто, ну, виходить, їх член партії просто відмовляється бути, по суті, секретарем. Да? Тобто, ну, тобто в цей складний для міста час виконувати обов'язки, ну, мера. Дивіться, я, можна ще одну момент додати. І тут ще один момент. Дивіться, що це створює для влади? Насправді, тепер для влади диспозиція в Кривому Розі змінюється. Тому що, якщо раніше виходить, слуга народу, в принципі, були зацікавлені в затягуванні проведення виборів в Кривому Розі, тому що, ну, був розрахунок, що їх представник так буде очолювати місто, ну, виконуючи обов'язки, ну, але, по суті, очолювати місто. І їм вибори потрібно проводити якомога, ну, в терміні, можливо, весною, можливо, взагалі через весну наступної осені. То тепер виходить, що у них є мотиватор дуже швидко оголосити вибори мера Кривого Рога. І це, до речі, залежить від Верховної Ради. І я вам більше хочу сказати, якщо Верховна Рада трошечки пришвидшиться, то це можна зробити навіть цієї осені. Тобто, щоб вони відбулися в Кривому Розі. Ну, вони, в принципі, за законом, за логікою, мали відбуватися так, якщо влітку... Не автоматично, на жаль. Не автоматично, але тому що треба рішення Верховної Ради. Так, воно так мало би так і бути. Ну, тобто, можна було б оголосити разом вибори, разом з Харковом, так. І не лише Харков, там оголошення, разом з 18 ОТГ на Донеччині. Тому що там, ну, теж так, не проведені вибори. Це ви згадали окремо. Давайте на цю тему не будемо заглиблюватись. А от те, що їх мали би оголосити, і якби не оголосили, були б запитання, це одне. А те, що зараз, дійсно, чому так прогавили фактично можливість стати виконуючим обов'язки. Навіть якби хто не закидав некомпетентність сучасній владі, Корнієнкові, там, тим, хто відповідає за регіональну політику, навряд вони зовсім не розмовляли зі своїм представником, який очолював міськраду. Якісь домовленості мали бути, знаючи, що будуть вибирати тимчасово виконуючого обов'язки. Звісно. Контакти, ну, і вони розуміли, що це буде їх представник. Між умовним Корнієнком чи Тимошенком, ну, мали бути з цією людиною. Відповідно, або вони не домовились, чи вони його не проконтролювали, чи не проговорили з ним якісь моменти, чи він їм сказав, все буде окей, а потім дійсно от зрадив, чи і за рахунок чого? Це його підкупили, чи це його власна позиція? Що це могло бути і на що виглядається заява про зраду? Це виглядає так, що він пообіцяв одним, а потім насправді пішов на якісь домовленості з ким? З Вілкулом? З ким сам? Дивіться, ну, знаєте, як то завжди казали давньорімські слідчі, завжди думайте, кому вигідно, да, ця історія. Тобто, якщо глобально говорити, тут є декілька факторів, ну, от в контексті Кривого Рогу. Перше,
Це показник того, як підбралися люди на місцевих виборах від партії «Слуга народу». Тобто виходить, що ну я все ж таки вважаю, що це дуже важлива річ, тому що виходить, що це були дуже часто теж випадкові люди, тобто з якими можна було домовитись. Тобто вони не відчували, знаєте, цієї орієнтації на партію, що партія важливіша. Тобто для них насправді було просто важливо потрапити в орган влади, а партія вже не грала роль. Да? А якщо люди мотивовані такими моментами, то зрозуміло, що з ними можна домовитись у різний спосіб. Да? Ну, тобто щось запропонувати, ще щось, якісь вигідні пропозиції. Я висловлю версію, просто різні способи домовитися мають бути, якщо посада звільнилася не просто так, а через те, що людина померла, при тому в дивний спосіб, банальний страх за своє життя міг бути у Котляра, якщо він Але ж це дивно виглядає, в якому плані, ну, ви належите до партії влади, яка має однопартійну більшість, у вас власний уряд, власний міністр внутрішніх справ. Чого ви боїтесь? Ну, тобто, я розумію, що на регіональному рівні там у нас не завжди все так, як на центральному рівні, да? Але з іншого боку, це рідне місто президента. Я не вірю, що, знаєте, страх там мав бути такий, що там представники партії «Слуга народу» не могли звернутися до президента України, наприклад, якщо там були справді тиск або ще щось, не могли звернутися до президента і розказати про ситуацію. Навпаки, це щинило б скандал. Більш того, це було б формальним приводом для того, щоб центральна влада могла б втручатися в ситуацію в місті. Але ж цього не відбулося. Тепер ми чуємо про зраду. Тобто, скоріш за все, це є просто показник того, що, можливо, там і були такі підспудні, ну, скажімо так, можливо, навіть партії «Слуга народу» були частина людей, які були орієнтовані на того ж пана Вілкула, зрештою. Да? Ну, тому що не секрет, що у нас інколи, знаєте, деякі впливові групи, вони розставляють своїх людей в різних партійних списках. Це не обов'язково має бути якийсь один партійний список. І просто зараз працювала оця ситуація, що... Він просто знявся, розуміючи, що якщо він буде секретарем, то він, скоріш за все, навряд чи зможе нормально керувати містом, зважаючи на більшість, да, хто має більшість, наприклад, в міській раді, а рішення потрібно буде приймати. Але в цілому це, мені здається, продовження цього такого своєрідного ляпасу, звісно, в сторону «Слуги народу», тому що це якраз є питання до них. Їх виборці можуть якраз зараз задавати питання, як так сталося, що виходить представник політичної сили, за яку ми голосували, просто не захотів виконувати функції, по суті, секретаря. Давайте далі поговоримо тоді. Ну, тут залишимо на майбутнє розбиратися і правоохоронцям, дійсно, і побачимо, але, коли... Але, помітьте, поки що немає з боку «Слуги народу» жодних звинувачень ну, або звернень до правоохоронців, перевірити. Тобто складається враження, що, можливо, це навіть було домовленості зі партією «Слуга народу». Тільки інша справа, що їм потрібно це якось так оформити у вигляді... Тоді цікаво, в чому їхній інтерес, щоб Вілкул очолював місто... Поговоримо тоді про це ще, коли будуть розвиватися так події і нові дані.